Шанхаю вирішили привітати любу рідну Україну і здійснили сьогодні 15-кілометровий велопробіг. Рідна люба Україна, з днем народження! Щастя тобі, многі літа, мирного неба усім. Ну і все найкраще. Що ж це я не зумів зупинитися вчасно? Все ясно. Кохана моя Україна, в твій день народження бажаю тобі бути по-справжньому незалежною та самостійною, самі вирішувати, ким бути, куди йти і з ким. Хочемо передати окреме привітання нашим хлопцям з зони АТО. Ви найкращі, ви наймужніші, ви найсильніші. Дякуємо, що ви нас захищаєте. Любимые, дорогие украинцы, находясь за 10 тысяч километров от вас, поздравляем вас с днем рождения нашей страны и в первую очередь желаем вам мира для вот этих малышей, для всех нас, чтобы у нас был мир. З днем народження, Україно! З днем народження!